Росія готується напасти на Україну. Заголовки ЗМІ майорять тривожними новинами з кордонів нашої держави та країни-агресора і про готовність США та Британії допомогти. Чернівці поділили своїми думками про можливість чергового військового вторгнення наших східних сусідів і розгортання повномасштабної війни за участі країн НАТО. Дивлячись на їхню неадекватну таку поведінку відносно України останні роки, то я вважаю, що все можливо. Звісно, що можливо. А чому? Ну, ви ж бачите, що агресія продовжується скільки років. То, напевно, вона не закінчиться так просто, якщо не дійшли якоїсь розмови президенти нашої країни із ворожої країни. Я так вважаю, що раніше ми жили, що росіяни, що українці, що всі. І перепуталась нація отак. Я не знаю, як так можна було, щоб вони напали на нашу, на Україну і все. Тим більше, що перший розоружили Україну. Я предвидел эти события ще несколько лет назад, лет 10 назад, сам себе сказав окружающим, що все одно ми будемо за незалежність воювати з Росією. Потому что к этому способствуют события грузинские, Молдавия, ну, в общем-то, эти регионы. И не исключено, что агрессия может быть. Но если это догребено, смотрите, что сейчас происходит с этими иммигрантами или как, или беженцами. Это же не беженцы, это же мигранты. Какова цель? Дестабилизация. Все можливо. Чому? Чому можливо? Но все казали, что неможливо на Донбасе. Ну і в Крим неможливо було забрати, а забрали, і війна ж почалася, вже війна йде. Не знаю, якщо захотять, то будуть воювати, все можливо. Ну не знаю, що-то в голові людей перемикає. Ой, взагалі не розумію в цьому. Хто знає, спірне питання, не готовий відповісти. Проблема є. Так запросто. Чому ви так думаєте? А що їм? Як вони на всіх агресивні. Повні. Чому? Ну, потому что я знаю Россию.